Всем привет, вы на канале Ви Викторівна и семья. Моя семья все любо расплетает косички трехдневной давности. Я тебе еще раз показываю фотки 24 марта. Нет. Сегодня 31. Хлопчик написал, что я б, каже, вечно дивився, як ви будете Любу в школу на дистанційне. Но Люба не встає. І сьогодні, який в тебе урок сейчас? У мене ще нема уроків. А нема уроків у тебе? 24 марта, це мені тоді... Так ти би перед цим, я ж теж тобі заплітала. Ти мені заплела, я потім помила голову і походила, і ти мені опять заплела. Я вже 24-го, отак. Да? Да, у мене скільки днів, ладно. Так вона, дивись, вона йде, вона облизується, і аж перекочується. Вона спати хоче, я її не будила. Та прям спати хоче. Іди їж. Ну, я зараз буду виносити Томасу і Мурзіку. Я по Томасу ходила, йому додіку. Мурзік сидів на вікні, дивився, ну, знаєш, як обично. А Томас ховався під... ховався. Та це розчісується сьогодні, да? Голубі. Каже, як же ж вона не любить розчісуватися? Неправда. Любиш? Да. Маленько. Не любить. А это я с приветом. Намазала ось цинковою пастою цей прищ. Це, ну, нічого не допомагає, та цинкова паста. А скільки ти ходиш з утра? Да. Мам, тобі треба хоча б часа три пройти, щоб він засох. Хто засох? Засохла цинкова паста і пристушився прищ. Ні, воно має просто воспалений, а і все, і нічого не виходить. І так теж нічого не виходить. Ну і, пожалуйста, ну не нужно. І вона казала, як виростеш, це буде тобі. А це баба собі купила? Ну, баба купила, типа собі ж. Ну, вона її разом надівала. Вона мені була, як складає це в шкафі. Каже, це буде тобі. Як виростеш, це буде тобі. І це вважає вже, скільки її, це коли вона її як купила. Нова. І я її скільки ношу вже, її постирай, і вона як нова. А ну-ка, дай в качество потрогаю. Зараз такого качества нема. Шесть. А ну. Поліестер чистої води. Ну, так, який поліестер? Раніше ж не було хімії. Ну, є, ця хімія, поліестер, штучна нитка. Ну, просто поліестер поліестеру розні. Не, ну, є різний поліестер. Вони стріляють та стріляють. Взяла гроші? Да, прапор України. Ну, Єрка, скажи, якщо є красувки, візьму красувки. Зжарову всю. Ну, да, ти ж не будеш в цьому ходити. У нас там є красувки. Аналі то є в нас щось? Аж 7 минуту і кросовки, а потім з кросовок зразу і босоножки. Дуже швидко. У мене тапочки, в мене є макасіни, я купляла. Чого? Будем босі ходити. Мама, хай баба ходить. Баба їх хоче вже. Ні, то а я що, за мої гроші вона буде їх купляти, що мені все одно. Хай купляє. У мене є ці осінні сапожки. Ну, осінні сапожки, вони десь на вихід такого. Буду кожен день на роботу тягнути. На роботу, ну, мені неудобно в них. Треба щось таке, щоб легеньке. І в них як довго ходить, а це... знайшла гроші. Да? Ти, а де ти шукала, то я піду там теж пошукаю. А я ж показав батька це, що за гроші. Я всі, де що, які не були, ні, але чусь у сумки. Ну, як тут перший день війни, як почалося, все в купу. А це, знаєш, як от таку, а це розстібаю, отак, там карманчик у тій сумці. Там повний карман мілочі, рублі, де їх брала, я не знаю. Я все туди скидала, ті гроші. Ці гроші, які вдома були, все туди? Все туди. Ну, подиви, по 20, по 2 рублі. Капець. Ну, взагалі, це, хай би лежали там, вона ж ти їх туди прийняла. А? А на що ти їх оттуда забрала? Ще ж не кінець. Ні, я не всі забрала. Я мелочик. Я взяла на кросовки. А, на кросовки. Ну, так. Да. Ще ж може... Сіма, ти настояща Сіма, блін. Цілу ніч спить і цілий день. Так нам вже послухати, погуляла, поїла. Поїла, погуляла, опять спать. Максимум ставлю 11 балів. Я кажу, чого не 12? Ну там коефіцієнт якийсь в відсотках, ля-ля, тополя. І так виходить, що ніхто не приходить на 11. А якщо одна оцінка, це 9. Ой, одна помилка, це 9. Да? Ну ладно.
А потім пройшли всі тести на, наприклад, на 8, або є... Це Руся розказує про вчителя. На шістьорки. Каже, надзвичайно хороші результати у вас. Ти пий куркуму. Mm-hmm. Вона ж очищує. Кстати, питали, чи ти почала пити куркуму і чи помічаєш ти зміни? Не помічаєш? А мені вроді би я помічаю. Ні, знаєш, що в чому прикол? Знаєш, що в чому прикол? Я, ну це я так думаю. Кстати, все, що ми кажемо, і це ми не рекомендуємо, а просто ми те, що ми використовуємо на собі. Дивіться, спочатку воно може і бути, і може і посипе через те, що очищення організму всередині йде, і воно все може вилазить. А потім воно буде менше і менше і менше. Мені вроді би поменшало. Ну, воспалених так то ж. Поменшало, тепер побільшало опять. Ну, діло в тому, що оці, які чорні, мені кажеться, їх треба давити, тому що вони потім воспаляються опять. І вони будуть по кругу воспаляться. Таких дуже багато, у мене таких дуже багато. Ну, я не знаю, я не розумію. Дивіться, стосовно мене, чи відчуваю я покращення після куркуми? Я – да. Мені хорошо після куркуми, не знаю, в общем. Стосовно того, що ви почали пити з медом, що я можу порадити? Якщо ви помітили, я ніколи нікому нічого не раджу, а тільки показую, як роблю я. Можна з медом, я робила мед, перець і... Ой, скажіть, що булочки посипають. Як булочки посипають приправа? Кориця. Мед, перець, кориця. Якось там шукала рецепт в інтернеті. Можна так. А зараз я просто беру неповну чайну ложку. Чи даже... Зараз покажу, як я п'ю куркуму. Отак, зараз. У мене якраз 12 часов, пора випити. Так, ось дивіться. У мене є куркума. Вже за місяць випиваю півбанки. Правда, дівчата п'ють. Зараз покажу. Ой, неудобно чистити. Так. Чайна ложка. Випивай. О, так. Так, хорошо. І запиваю водою. Друге, що я брала, то перець. Перець активізує куркумін. Просто. Такі діла. От і все. Отак я п'ю куркуму. Мені це найкращий спосіб і найлегший. Ви можете пити так, як вам краще. Я знаю, з молоком якось розводять, і ще якось, ну, в общем. You better stop before... О, Арзла, знаєте, що я прохрустіла. Прохрустіла? Це хорошо. О, вона теж. Клас. Не горбся тільки, бо Нікіта тебе любить не буде. Давай. Нікіта не любить горбати. Випрямляйся. Я сейчас не буду пить. Я сейчас тебе просто щось скажу. А ты будешь говорить, нет, не надо. Тебя не видно. А что ты хочешь? Дуже красиво. Тихіше. Каже, я йду в туалет, а ти послухай його. Він мені нужний, щоб я його слухала. Руська сіла. Це тіктоки знімають собі активно. Ой, а що те от у того перхоть во всій косічці, лупо? Мий дігтярним. Ти миєш дігтярним? Я теж. А ти
Я просто уже мечта 3 дня не мила. Давай завтра. Сьогодні походи з хвостиком, а завтра. Зварила суп, ось о деруні віднажарила. Сьогодні я дежурна по кухні. Мамка вчора. Супчик будете? Ні, да, красиво накрасилась. Стрілки зараз відлетять в уші. Прикольно, кстати. Що, да, їда. Опять писали на ефірі, що ти поправилась дуже. Я? Да. Мені теж писали, що я теж поправилась. Так ми завтра впала, я 8-й день в ранній молоді, а я їм вже поправляюсь. Ні, не поправилася. Мені наче на лиці наоборот лице поменшало трошки, ні? Я кожен день бачу, але не бачу. Ні, було таке зовсім пухле, а зараз наче трошки поменшало, не знаю. А куркуму пили? Ні. Нічого ви не п'єте? Мене, я поправилася, блін, у мене місячні, я опухла, блін, вся. Я себе чувствую, як воздушний шарик. Було... Не хочеш піти погуляти? Куди погуляти? Не хочеш видерти кістюки? Сильні? Сильні. Так то на кістюки, то бляшки. Кстати, сьогодні хороша погода, може реально піти в ліс щось познімати? Ти ж показувати, що? Так ти ж намазала, намазано. І що? А що, ми будемо співати? Ну, але щоб красиве відео було, якщо співати. Ти що, ти знімеш багато відео, назнімаєш на вулиці? Діло в тому, що там треба Люба, щоб ну, типу, анекдоти для Аля типу, була. Люба буде грати тільки Лялю, а ти, типу, взрослу подружку. Люба Ляля. Типа, дівчинка прийшла із садика. Прийдеться. Ні, я хотіла хоча б до вечора з ними проходити, я ж красилась час. Ой, Боже. До сих пор задають вопроси, чого Руслана живе з вами, а не з мамою. Розказую. Руслана не живе зі мною, це ми живемо з Русланою. Уже місяць, як війна почалась. Більше вже, 34 дня. Бери, витирай тепер. Поди, що вона діляє. Вона жила із нами, тепер не живе з нами. Зачем мені знімати кофту? Зачем? Зачем? Отак от. Ми живемо в селі, у батьків. Всі. І Люба, я, і Руслана. Ти на сусіка похожа. На дурочку похожа. А обстановка по кайфу. Оно. Покажи, сестра, покажи. Сестра. Як так? Успокойся. Да. Треба трохи почистити. Дурочка, да? Кіма. Кіма, знаємо Кіма. Ветки красиві. Тато, блядь. Чому сестрою живеш, а не з мамою? Господи, з якого вони століття взагалі? Вони... 15. Що попало? Аби що то пиздонуть? Люба з ума сходить. Чого це, з якого перепугу? А я нічого не знімаю. А, знімаю. Якого? Ілюшки передати привіт треба. Передати привіт Ілюшки. На що ти виставила її? Тіток держи. Пусти кота! Як називається мати? Селіцилово-цинкова паста. Господи, вона не живе з сестрою. Ми йдемо додому, нас не видно. Нас не видно, ну да, ми йдемо додому. Погуляли трошки. А ти Уно забрала? Так. Да. Погуляли в Уно, в гамно. Трати-та за себе. Трати-та за себе. Вони грали, я сиділа, тому що я... Абу, ну, старенька. Старенька. Старенька вже.
кості не ті. Васюся! Васюшка! Не видно нічого. Приветик, сладенький. Нічого не видно. Масенький, масюнький мій. Взагалі нічого не видно. Як що це? Ну, отак. Зараз ми зайдемо в хату. Подивимося, що там наша Віта. Зараз, секундочку. Не виключайте музичку. А ось ось вона сидить. Дівчинка така. Як діла? Погано, скажи. З кисінею. На вулиці так хорошо вже. Можна... Тренировочку. Зараз, да. Що? Люба робить тренировочку, а я буду їсти. Прикольно. Да. Как красиво. Скажи, і це все на сьогодні? Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давай подарунок мені. Це все на сьогодні? Ставте. Мам, ні. Що таке? Вступника. Чи скасована ЗНО? Через війну класична ЗНО скасована, але для вступу на бакалаврійський ступінь потрібно складати певний тест. Угу. Дивись, пожалуйста. Все, подожди. Дивись. Це все на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Пишіть внизу коментарі. Усім пока.